Якщо довіряти археологічним розвідкам, то на території сьогоднішнього містечка Свірж Львівська область ще у 3-4 столітті існувало поселення. А перша офіційна письмова згадка про це місто датована 1427 роком. На той час тут перебував король Володислав II. Замок у Свіржі побудували у 15 столітті. Проте перша згадка про нього як про власність свірських шляхтичів датується 1578 роком. Замок чотирикутної форми складався з двох частин. Вища частина була житлова, а в іншій господарські споруди. Над брамою споруди були герби власника Олександра Цепнера та його дружини Ганни Заморської. Фортецю оточували болота і стави. У підніжжі морів був розвідний в'їзний міст. Підвищення, на якому звели замок, називають Белз. Сучасного вигляду спорудана була в час володіння нею графом Цеттнером, засновник Львівського ботанічного саду. Замок у свіржі, зразок палацового типу архітектури. Коли відбудовували замок у свіржі, у Львові будували королівський і синявський арсенали, архітектором яких був генерал артилерії Павло Гродзіцький. Ймовірно, що саме він перебудував Свірський замок. Ця будівля мало схожа на потужні грізні фортифікаційні споруди. Мабуть, власник хотів збудувати затишний і водночас добре захищений родинний дім. За стінами будівлі можна було заховатися у час небезпеки, проте вести бойові дії було неможливо. 1648 року величну споруду спалили татари. Протягом національно-визвольної війни замок не раз брали козаки. У 1675 році Помирянський замок захопили турки. Свірський вистояв і навіть переховував за своїми міцними мурами захисників сусідньої фортеці. У 1907 році власником Свірського замку стає граф Роберт Ламезан. Граф розпочав реставрацію, оздобив будівлю цінними меблями та портретами. Та під час Першої світової війни замок спалили. Після її завершення Ламезан знову відбудував замок. За радянських часів замок нещадно грабували і зовсім не дбали про нього. Проте, незважаючи на недбале ставлення, він таки вистояв. У ньому знімали фільм Три мушкетери за сюжетом одноіменної книги Олександра Дюма. У 1967 році замок хотів відреставрувати директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький. Проте, столична спілка архітекторів вирішила створити тут мистецький осередок. Та, на жаль, до сьогодні туристи можуть насолоджуватися лише зовнішнім виглядом замку. Усередині реставрація так і не відбулася.